Любите справу, якою займаєтесь? Пережили цікаві пригоди? Маєте думки, які варто сказати вголос? Львівське радіо запрошує вас на незабутню зустріч. Красне слово до вашого обіду. Це зустріч на князя Романа. Це зустріч на князя Романа. Так, це зустріч на князя Романа. І наше місто Львів – це не просто будинки, це не просто вулиці, це не звичайний гамір. А все-таки, якщо звернутися назад, то це ті постаті, які ходили цими вулицями, які жили у цих будинках. І, можливо, їхній погляд, їхній подих, їхня присутність є сьогодні, зараз, навіть після їхнього відходу. І сьогодні у мене в гостях на Львівському радіо прекрасна людина, виконуюча обов'язки завідувачої відділу музею Леопольда Левицького Людмила Співак. Вітаю вас, Людмила. Доброго дня. Я думаю, що ви всі здогадалися, що розмова сьогодні буде про художника Леопольда Левицького. І знаю, що доля Леопольда Левицького була складною, тому що випало його життя якраз на досить такі серйозні історичні випробування, як для всіх українців. І у Львові він опинився якраз після війни. І людина, яка дала отой штрих Львову, без якого, без Леопольда Левицького, Львів був би не Львів. Чи це так? Так, звичайно. Леопольд Левицький – це одна з найпомітніших постатей в українському мистецтві, зокрема авангарду ХХ століття. Він проявив себе у різних видах мистецтва. Ну, передусім, першим таким його захопленням – це була скульптура. Він вступає до Краківської академії мистецтв саме на відділ скульптури. Проте згодом відчуває, що все-таки краще він себе чує в живописі. І він навчався на третьому курсі, з третього курсу він починає захоплюватися графікою. І оце захоплення в нього, практично він проніс його через усе своє життя. І тому, передусім, Леопольда Левицького ми знаємо саме як графіка. Він вважається одним із основоположників нової, зокрема, нової польської графіки. І у Львові графічна діяльність Леопольда Левицького, вона в першу чергу така найважливіша і найбільш знакова. Тобто найбільше знаємо Леопольда Левицького саме як графіка, як українського графіка, авангардного графіка. Він пробував себе в різних техніках, і, зокрема, ті графічні експерименти, які Леопольд Левицький втілював у життя, їх можна, власне, побачити у нашому музеї. Тобто сьогодні музей – це не просто музей, а це є бувше помешкання родини Левицьких, так? Так, саме сюди разом із своєю дружиною Генією Левицькою Леопольд Левицький переїхав у 1946 році. Вони отримали помешкання по вулиці Устиновича, 10, це біля собору Юра. Саме там це було не просто їхнє помешкання, це було таке місце, де збиралася вся творча тодішня інтелігенція. Леопольд Левицький був надзвичайно такою активною людиною. Він довкола себе гуртував людей. Гуртував своїх друзів, гуртував однодумців. Ну і окрім того, до нього тягнулася і молодь, оскільки він завжди зміг знаходити якесь дружнє слово. Навіть якщо критикував, то ця критика завжди була такою дуже делікатною. І до нього приходили художники, не тільки художники, письменники, іноді політики, зокрема серед яких і В'ячеслав Чорновіл. Художники, які молодше покоління, вони вважали себе, ну так неофіційно, вважали себе учнями Леопольда Левицького. Ну, серед яких, власне, Еммануїл Мисько, один з найвідоміших скульпторів, він став на прохання Гені Левицької, він став автором меморіальної дошки, яка зараз є, прикрашає фасад музею. Ну, і крім того, скульптура прикрашає саму експозицію музею, також у виконанні Еммануїла Миська. Він дуже часто приходив туди, в це помешкання. Попри те, що збиралося дуже багато людей, так, тобто, як то кажуть, була така можливість збірки, це дуже важливо, поза якимись офіційними місцями. І знаю, що Леопольд Левицький був ще й на дуже такій важливій посаді. Він керував Львівською спілкою художників України. Як йому це вдавалося суміщати творчі особистості? Леопольд Левицький, як тільки він приїхав до Львова, він одразу дуже активно включився в громадське життя. І він стає членом, спочатку стає членом спілки художників України. І згодом подає заявку і стає на деякий час, не на довгий час, він стає головою спілки художників саме Львівщини. Зокрема, відома також його політична діяльність. Художник був також
депутатом міської ради, Львівської міської ради якийсь час. Ну і ще до війни Леопольд Левицький був мером міста Чорткова. Коли відійшли польські війська, Левицький мав можливість, Левицька громада Чорткова настільки поважала художника, поважала, він мав дуже сильний авторитет там, вони обирають його мером, обирають головою міста, але на наступний день приходять радянські війська, і Леопольд Левицький вже йде з цієї посади. Він також в журналістській діяльності себе проявив теж у Чорткові. Ну і, власне, у Львові продовжував цю свою таку активну діяльність. Він був дуже добрим організатором. І на посаді, на цій посаді в спілці художників Леопольд Левицький дуже активно залучав до творчої роботи молодь, своїх однодумців. І, власне, ця посада, вона не була важливою для самого Леопольда Левицького. Він пробув на ній недовго, оскільки це була така своєрідна, можливо, данина часу того. А загалом він більше все-таки був творчою людиною, і він особливо акцентував саме на своїй творчості. Але структурувати простір навколо себе він це робив органічно. Органічно. І зараз, наскільки я знаю, діє графічна майстерня, так ніби продовжується, так? Якраз у музеї це започатковано недавно, чи це з першого дня музею? Взагалі, як період цей становлення як музею, так? Тому що це не так легко створити музей. От, але музей був створений і діє вже всі ці роки, так, з 89-го року. Так, ну, офіційно музей діє з 1989 року, він діє як відділ Національного музею у Львові імені Андрея Шептицького. І саме це хотіла, щоб так була саме дружина Леопольда Левицького, Генія Левицька. За її заповітом вона передала помешкання Національному музею і всі експонати, всі твори Леопольда Левицького також перейшли власність музею. Взагалі, музей, він, це музей-квартира, помешкання доволі таке невелике за розміром, але воно дуже затишне, воно передає, експозиція цього музею, вона передає всю багатогранність творчості митця. Тут знаходяться графічні твори, живописні твори митця, також особисті речі, світлини, дуже багато інтер'єру. І саме в цьому інтер'єрі, в збереженому інтер'єрі, відвідувачі мають можливість відчути цю атмосферу такого тепла, творчості, затишку, яка, власне, панувала ще за життя самого митця. А як от можете сказати активність відвідувачів, так? Тобто музей на сьогодні – це, можливо, певна розкіш для самого музею, так? Завжди була мрія, що Львів – це є місто освіти, університетів, бібліотек, музеїв. На жаль, це зараз не є настільки так, як би хотілося, от, але я думаю, що ваша праця якраз наближується до певних стандартів європейських, якраз таке старе місто, як наше, і наскільки наповнений музей живими людьми, які приходять і цікавляться. Ну, власне, сьогодні музеї завдяки таким нетрадиційним формам залучення глядача, зокрема наш музей Леопольда Левицького, залучає велику кількість людей. Це аудиторія різного віку, від дітей до дорослих. Власне, в цьому контексті ми пропонуємо низку тематичних проєктів, які втілені саме на базі експозиції музею. Ну, одним з таких найцікавіших, найбільш популярнішим є, власне, проект «Графічна майстерня Леопольда Левицького», оскільки в експозиції музею знаходиться друкарський прес, який використовував сам Леопольд Левицький, створюючи свої лінорити. І ми намагаємося не просто дати відвідувачам такі базові знання про техніки графічні, а також, звичайно, будь-який відвідувач, який приходить до музею, він має можливість спробувати сам створити лінорит за кліше. Власне, ці кліше, тобто копії кліше Леопольда Левицького, були зроблені художниками нашого музею, зокрема Олександром Бриндіковим, який відтворив фактично всі листівки, кліше з листівок Леопольда Левицького. І зараз відвідувачі мають можливість створити такі сувеніри, які будуть нагадувати їм про цей музей. Ну, власне, ця майстерня, цей відбиток, кожен відбиток, він такий живий, неповторний. Цього не можна досягнути якимось таким цифровим способом. Таким чином можна виготовити листівку, можна виготовити там екосумку чи футболку із логотипами нашого музею. І навіть виготовити свій власний ескіз, так? Так, звичайно, можна зробити свій власний ескіз, зокрема, можна зробити своє кліше і зробити також відбиток. А така дуже цікава ідея, як музейна пошта. Я вперше таки чую. Власне, це в рамках цієї програми «Графічна майстерня Леопольда Левицького». Будь-який відвідувач може скористатися послугами нашої музейної пошти і безкоштовно надіслати своїм близьким або друзям ці листівки, які створять в музеї, або ж придбає в нашій сувенірній крамниці, і надіслати на адресу
по Україні. І от зараз у нас були великодні свята, так? Угу. І теж у вас були великодні канікули для дітей, які, мабуть, щоб не сиділи вдома за комп'ютерами, мають таку можливість прийти до музею і провести там час. Ну, власне, діти – це така найбільш цікава, найбільш вдячна аудиторія нашого музею. І, зокрема, протягом квітня для них тривав цей дитячий інтерактивний проект «Великодні канікули в музеї». Під час цього проекту учасникам було запропоновано такий тематичний цикл із тематичних занять. Ну, і окрім того, вони мали можливість виготовити великодні листівки в техніці лінорит. Ну, також виготовляли великодні яйця, писанки в різних техніках. І якраз буде до Дня міста, так, травня, яким будемо святкувати, буде такий проєкт дуже цікавий «Графічний Львів». Чи ці ваші роботи, от зараз ви, мабуть, ведете таку підготовку вже до цього, так? От те, що люди приходять, ви їх навчаєте, вони вже щось роблять. І це все не просто так. Так, власне, це проєкт «Львів у спадщині ЮНЕСКО». Цей проєкт був започаткований ще минулого року. Це освітньо-виставковий проєкт. Цьогоріч він триватиме до 30 квітня, тобто триває вже протягом цього місяця. Взагалі, в рамках цієї програми учасники на матеріалі творчості Леопольда Левицького можуть ознайомитися, зокрема, з різними техніками графічного мистецтва і опанувати лінорит, і навчитися засобами графічної мови передавати таке власне бачення краси древнього Львова. Цей проєкт він складається з кількох етапів. Ну, передусім, учасник приходить до музею вже попередньо зі своїм створеним рисунком із зображенням архітектурного пейзажу Львова. І вже в музеї під керівництвом майстра, зокрема, ми співпрацюємо з львівським художником Андрієм Маєвцем, який, власне, вчитиме відвідувачів, вчитиме учасників цього проєкту робити саму ліногравюру, тобто переносити цей рисунок на лінолеум, вирізати його спеціальними різцями і відбивати вже на папері. Ці роботи всіх учасників проєкту будуть виставлені на підсумковій виставці саме до Дня міста, 3 травня, і кожен учасник буде нагороджений таким пам'ятним дипломом про участь у цьому проєкті. А от коли можна приходити і ще, щоб встигнути, тому що ще тиждень залишився до 3 травня, і навіть сьогодні відбувається, у вас вже зараз там якраз робота кипить, але хто ще може встигнути до вас долучитися і коли? Долучитися можна практично в будь-який час, з понеділка до п'ятниці, також в неділю. Тобто ще тиждень можна, просто зазвонивши до музею попередньо, або прийти, власне, вже зі своїм рисунком. А будь-який час робити телефон музею? Долучитися можна групами організованими, може також просто окремий відвідувач, який хоче прийти і взяти участь у цьому проєкті. Можна попередньо зателефонувавши до нас на телефон 2-610-610. І ми працюємо з понеділка до четверга, також працюємо в неділю. Тобто ще маємо трішечки час. І зараз абсолютно доречно, оскільки ми говоримо про наше старе місто Львів, хтось в графіці його малює, так, а хтось малює піснею, голосом і музикою. І слухаємо Юрія Гнатковського «Старе місто Львів». Брук блистить під ногами, намистом зірки розкинулись в небі, і листя шепоче мені, де ідеш, де ідеш, ідеш, де ідеш, де ідеш. Я крокую на рандку з тобою, іду, я милуюсь природою, гарно так тут, та ж душа із грудей рветься десь до небес. Б'ється швидко, лишень ти десь близько. Це небесне почуття. Дотик рук таємний, ніжних уст, тепло взаємне, я в полоні твоєму. За хвилину
За мить я побачу тебе і навколо усе. Немов розцвіте, запалає у грудях малесенький вогник кохання. Почуття, яке ти даруєш мені, воно більше за небо, ніжніше за світло десь на землі. Воно зветься любов. Серце б'ється швидко, лишень ти десь близько. Це небесне почуття. Дотик рук таємний, ніжних уст, тепло взаємне, я в полоні твоєму. Нагадую, що в ефірі Львівського радіо зустріч на князя Романа, і в нас в гостях Людмила Співак, яка є на сьогодні виконуючою обов'язків завідуючої відділу музею Леопольда Левицького. Так і хочеться сказати, музею помешкання, тому що досі там досить тепло, родинно і не відчувається абсолютно, можливо, таким людям, дякуючи таким людям, як ви, не відчувається абсолютно, що це вже приміщення, яке належить, можливо, організації чи просто громаді. Тобто збережена оця атмосфера родинності і, що важливо, творчості. І кожна людина, яка туди заходить, вона занурюється в це середовище і виявляє в собі, можливо, затаєні таланти, бо мало хто може сказати, от я вмію це робити. От як бувають певні такі у вас випадки, що людина, яка каже, та ні, я ніколи в житті не малював, я цього не вмію, не можу, і тут раптом у людини виходить. Я думаю, це така радість. Власне, так. Напевне, кожен відвідувач, який приходить до музею, він може це зробити. Ну, звичайно, це виходить в кожного свій авторський малюнок, в кожного свій авторський естамп, але люди завжди задоволені, тому що, власне, подивившись спочатку на самі листівки Леопольда Левицького, вони вважають, що таке зробити вони не зможуть. Але, звичайно, спробувавши це зробити, вони виносять із музею, власне, оцей відчуття самооцінки, що так, я теж можу. Я думаю, що дорослі, які приходять, тобто всі приходять сім'ями, мабуть, не тільки окремо діти чи ще хтось. Це дуже гарно об'єднує. Іноді для дорослих це навіть цікавіше, і ну, дорослі якось теж як діти. Як діти. І ми нагадуємо, що відбувається оцей такий підготовка до Дня міста, так? І буде така виставка графічний Львів, яку ми потім зможемо побачити десь у Львові, де? В нас в музеї ця виставка буде експонуватися. В нас в музеї і до 1 червня. Тобто її можна буде оглянути протягом місяця. І ми ще готуємося, ми на порозі, от дуже гарні свята, весняні йдуть далі, і ми готуємося ще до одного дуже гарного свята, це Дня Матері. Я думаю, що ви теж не оминули це свято. Звичайно, власне, Дню Матері буде присвячений черговий проект. Це такий родинний проект в музеї Леопольда Левицького, також буде відбуватися вже вдруге. Тобто в другу неділю травня в експозиції ми пропонуємо дітям передусім інтерактивну екскурсію, образ матері в творчості Леопольда Левицького, оскільки мати самого Леопольда Левицького, Ольга Блюс, вона справила такий особливий вплив на його творчість. Вона сама дуже, вона гарно малювала, вона дуже добре вишивала, вона навіть спробувала себе у ветенанці. І оцей такий талант, напевне, десь перечуття оцього таланту в нього саме від матері. Образ матері з'являється у творчості Левицького практично в кожному періоді. Він малює в живописному і графічно образ своєї матері. І, окрім того, в нас в експозиції зберігається картина самої Ольги Блюс, матері Леопольда Левицького, яку мати створила на прохання, власне, Леопольда. І цим твором він надзвичайно дорожив. І сьогодні він один із центральних експонатів саме в майстерні Леопольда Левицького. І тому діти, окрім того, діти, звичайно, мають можливість створити в нас в музеї, створити в техніці лінориту, створити вітальну листівку своїй такий матері. Подарунок. Так, власноручно зроблено. Для будь-якої матері це завжди найкращий подарунок. Теж зроблено ручками дитини. І я думаю, що просто дітям буде важко десь на літо відлучитися, тому що так цікаво у вас.
І я думаю, що ще й літо вони з музеєм проведуть. Звичайно. Тобто також проєкт, власне, так і називається «Літо з музеєм». Це інтерактивний проєкт. Не тільки для дітей, ми також пропонуємо заняття і для дорослих. Тобто учасники можуть взяти участь в тематичних екскурсіях, інтерактивних заняттях, іграх. Ну і, звичайно, виготовити якісь вироби в техніках вибіка, холодний батик, квілінг зі шкіри, макраме, вироби з бісеру. Ну, тобто... Все, що можна виготовити руками, все можна робити в музеї Леопольда Левицького. Але протягом року завжди у вас відбуваються музейні уроки, так? Так. Ну, окрім того, звичайні проекти ми проводимо переважно під час канікул. Ми долучаємося до проекту Національного музею «Канікули в музеї». І, окрім того, ще один проект, який триває, власне, протягом навчального року. В рамках проекту також Національного музею у Львові «Школа і музей працюємо разом». Цей проект вже діє кілька років. І він... Власне, пропонуємо співпрацю вчителям у проведенні таких музейних уроків для учнів перших 11 класів. То музей Леопольда Левицького пропонує уроки в експозиції музею з різних навчальних предметів. Тобто це образотворче мистецтво, безперечно, художня культура, трудове навчання, також українська мова, література, іноземні мови. Пропонуємо навіть музику, математику, тобто долучаємо експонати, музейні експонати саме до програми музейної. Ну, дітям навчальної, дітям дуже цікаві такі уроки. Цікаві, передусім, тому що вони не традиційні. Дитина вже не в школі, а в музейній такій обстановці. Вона і ці уроки дуже запам'ятовуються саме дітьми. І вони хочуть повертатися до музею. І вони будуть потім згадувати з вдячністю. І я думаю, що це цікаво не тільки дітям, а й вчителям, тому що є певне таке усвідомлення, що ти дитину долучаєш до досить таких сокровенних речей, тому що це первинні речі, так, коли це в майстерні самого художника, так, це, я думаю, що сама атмосфера, вона вже навчає, і дитина має таку здатність наслідування, так, один раз достатньо потрапити в майстерню, і вже ти усвідомлюєш, що ти, от, я теж художник. От, дякую вам, Людмило, і я думаю, що справа музею буде розвиватися. Я думаю, що саме дякуючи львів'янам і небайдужим, і зацікавленим, тому що хіба можна бути львів'янином, я так думаю, який практично нічого не знає про Львів, який не усвідомлює того, що до нас тут теж жили люди, люди, які творили наше місто, які його мріяли в ньому, які його омріювали, які його будували, які його просто любили. І оцю естафету треба переймати. І я вдячна вам, що ви реально дуже професійно і дуже любляче переймаєте естафету саме у Леопольда Левицького, розвиваєте його справу і всього вам найкращого. І нагадую, що у студії Львівського радіо була Людмила Співак, яка є виконуючою обов'язки завідувачою відділу музею Леопольда Левицького. Запрошуємо всіх вас у музей. Дуже дякую. Дякую. І на завершення знову ж таки Юрій Гнатковський з його джазом. Небо посміхнеться мені, так вражається безмежно блакитне сонячне небо. Прикрасить світ блакит, пісню те, що чуєш, несуть солов'ї, це гарніше за пісні усі, сонячну пісню на весні такі чудові, бо чекали звуки ці усі, тепер усі щасливі, тож птахи не мовчить. Hey! Кожен день так стрімко летить, серце у грудях приємно болить, сум весь кудись раптом зник, сонячне небо у горі відтепер, це весна вперед, вперед. Небо пестить мене в променях світла, життя сяє душа, коли в серці любов, в грудях весна, день за день летить, плине життя, серце палає на крилах душа. Небо пестить мене
сонячне небо. Від тебе.